У меня семья без двух зарплат. Двух зарплат мы недополучили. Живем благодаря кредитным картам или зарплате жены. Артем – один з 11 гірників 6-ї видобувної дільниці шахти «Капітальна», який сьогодні відмовився спускатися у копальню. Чоловік вимагає одного – повернути йому ще з вересня зароблені потом та кров'ю гроші. Але на підприємстві є люди, які з квітня не отримували виплати ні лікарняних, ні відпускних. Починаючи з апреля, лікарні, хлопці, які опоздавали там по 5 днів від соцстраху, це не виплачено. Також ми не тільки за себе, ще за поверхність жінки ніхто не отримує. Не промгрупа, вони не отримують зарплату. І на сьогоднішній день загальний борг 2000 працівникам шахти «Капітальна» складає більше 80 мільйонів гривень. Загалом по державному підприємству «Мирноградвугілля» – 120 мільйонів невиплачених гривень, зазначив голова Мирноградського осередку Незалежної профспілки гірників України. І щоб звернути увагу спільноти на проблеми шахтарів, минулої п'ятниці група гірників відмовилася підійматися на гора. Тривав їх страйк трохи менше 4 діб. На першу зміну бастують 6-й участок, ще деякі участки там по 2-3 чоловіка. Щоб сказати, бастують вся шахта, я не можу сказати. Вчора 15 чоловік, ті, які з п'ятниці не виїжджали, виїхали. Олександр Вікторович зазначив, що страйк шахтарі припинили, тому що досягнули своєї мети, звернули на себе увагу. А ось профспілка направила листи до президента України та Верховної Ради з проханням ухвалити законопроект про держпідтримку вугільних підприємств у розмірі 2 мільярди 400 мільйонів гривень. В четвер було прийнято 2,4 мільярда, за основу вони прийняли, а в цілому не прийняли. І від Незалежного профсоюзу ми направили письма на ім'я Зеленського, на ім'я спікера Верховної Ради, де навіть требуємо, щоб зібрали знову неочередну сесію, і я думаю, 157 цих депутатів знову підпишуть, зроблять. А ось чи відреагують депутати Верховної Ради на вимоги профспілок та зберуться на позачергову сесію, буде відомо вже до кінця року.